Вітаю! Це відеоблог Бориса Кошнінука. Сьогодні мені хотілося б поговорити про боротьбу з нашим олігархатом і, в першу чергу, в тій частині, яка стосується того, що ця олігархічна модель української економіки була створена за часів Кучми, і вона носить відверто сировинний характер. Чому так? Тому що саме наприкінці 90-х, на початку нульових, були поставлені переважна більшість сировинних підприємств, які експортували сировину. Ці підприємства були поставлені під контроль тими чи іншими групіровками, наближеними до Кучми. І їх прибутки формувалися в першу чергу за рахунок експорту цієї сировини. І прибутки від їх діяльності залишалися там, за кордоном, в офшорах. Так от, подібна сировинна модель економіки, яка фактично носить на сьогодні превалюючий характер, вона базується на тому, що основна вигода цих олігархів полягає в тому, щоб зарплати в Україні були якомога нижчими. Чому? Тому що їм в цьому випадку потрібно буде менше платити своїм працівникам, а прибутки будуть виводитися з України все рівно. При цьому у них немає потреби, щоб економіка розвивалася, внутрішня економіка розвивалася, щоб зростала переробка і зростав внутрішній ринок. Їх якраз інтерес полягає саме в тому, щоб цієї переробки не було. Але, крім того, потрібно розуміти, що як і в законах фізики, так і в економічних законах діє принцип тяжіння до більшого. Якщо на сьогодні у нас формована економіка, в якій превалює сировина, експорт сировини, то тоді і вся економіка фактично змушена підналаштовуватись під подібну модель функціонування. Хоча очевидно, що така система є апріорі не тільки поганою для громадян, де низькі зарплати, низькі доходи, а вона є дуже поганою і для держави в цілому. Чому? Тому що вона залежить від зовнішніх факторів, від зовнішніх ризиків, від цін на сировину. Якщо ціна на сировину зростає, то, в принципі, і доходи якісь надходять в більшому обсязі в Україну, а якщо ні, то виживають лише вони, олігархи, а от все населення і держава в цьому випадку опиняється в найбільш жахливому стані. Отже, питання полягає в тому, що одним із ключових завдань, які нам потрібно зробити, в межах того, що ми хочемо зробити і змінити оцю олігархічну сировинну модель економіки, це не так боротися з олігархами, бо замість одних олігархів у нас з'являються лише інші. Але вони займаються тим самим, вони сидять на сировинних експорті сировинної продукції чи на півфабрикаті. Завдання полягає в тому, щоб цілеспрямованою політикою міняти структуру економіку, збільшити частку переробки в Україні. І якщо, незалежно від того, в якій галузі навіть це переробка, не потрібно особливо казати, що от нам потрібна переробка лише в наукоємних галузях. Насправді, та ж легка промисловість, яка дає роботу на сьогодні 400-450 тисяч осіб, а потенційно, якщо ми будемо сприяти діяльності легкій промисловості, то всі будуть зайняті 600 тисяч осіб. Так в цьому випадку ви, знову ж таки, вирішуєте декілька завдань. Ви збільшуєте людей з більшим рівнем зарплат, чим це є у підприємств з сировинним напрямком економіки. З іншого боку, ви створюєте внутрішній ринок продукції, яку вам не потрібно вже буде імпортувати, а ви зможете її виготовляти в Україні. Отже, завдання держави полягає в тому, щоб в будь-яких, там, де є можливим, в будь-яких сферах збільшувати частку переробки. Зрозуміло, що це робити краще в наукоємних і технологічних галузях. І, наприклад, коли ми говоримо «Купуй українська», то в першу чергу це має стосуватися саме держави. Тобто держава має максимально сприяти тому, щоб купувалася виключно продукція, яка виготовляється в Україні. Інколи кажуть, так вона ж може бути менш якісна, ніж імпортна. Це правда, так. Але подивіться на Китай.
Чи не всі бачили, як Китай виготовляв повне лайно з точки зору якості продукції? Але з кожним роком, саме за рахунок того, що це виробництво збільшилось і покращувалось, продукція, яку випускається багатьма компаніями, в Китаї вже цілком конкурентної якості, конкурентної на західному ринку, причому конкурентної не за ціною, а в першу чергу за якісними показниками. Так от, завдання якраз полягає в тому, щоб нам усвідомити, якщо ми хочемо подолати олігархічну модель економіки, нам необхідно не так боротися з олігархами, як максимально сприяти тому, щоб зростала частка переробних підприємств в структурі ВВП. Якщо це частка переробної продукції буде зростати, то тим самим ми зможемо зменшити вплив олігархату і зменшити його, скажімо, той негатив, яким породжує та сировинна модель економіки, яку ми маємо зараз.